Угода на 10 років. Україна підписала договір про довгострокову підтримку з Данією. Домовленості передбачають військово-оборонну, політичну та дипломатичну місії. Про свою непохитну підтримку прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен заявила на спільній зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Львові. У чому ще готові допомагати іноземні партнери? Та коли будуть поставки обіцяних F-16? Про це в сюжеті Христина Гашенко. Марсове поле Личаківського кладовища. Тут президент України Володимир Зеленський разом із прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен ушанували пам'ять загиблих воїнів. Дипломатичні справи та переговори тет-а-тет Володимир Зеленський спільно з Метте Фредеріксен провели у Палаці Потоцьких. Тут уклали угоду про співпрацю у сфері безпеки. Угода з Данією передбачає комплексну оборону, політичну допомогу, дипломатичну взаємодію. Цього року військова підтримка від Данії для України матиме обсяг 1 мільярд 800 мільйонів євро. І на період до 2028 року Данський фонд на підтримку України становити 8,5 мільярдів. І це відчутно. Ми дуже дякуємо за таку потужну підтримку. Один із важливих пунктів у підписаному документі – підтримка України на шляху до НАТО. Звичайно, угодою передбачена і принципова підтримка України на усіх фундаментальних напрямках взаємодії. Особливо я хочу відзначити підтримку вступу нашої держави до НАТО. Данія стала першою державою поза межами групи 7, із якою ми підписали таку безпекову угоду. Данія допомагатиме Україні в успішному проведенні першого глобального саміту миру на рівні лідерів демократичного світу. Підтримка королівства на усіх рівнях. Про це свідчить 15-й оборонний пакет. У нього входять не лише зброя та дрони, а й довгоочікувані F-16. Далі Копенгаген готує наступний 16-й пакет допомоги. В першу чергу ми маємо надавати військову допомогу для того, щоб солдати отримували цю зброю, боєприпаси, яка їм вкрай необхідна. Ми, власне, також працюємо над виробництвом боєприпасів, зброї, і тут, і в Україні ми відкрили нові виробничі потужності в цьому напрямку, тому що ми маємо співпрацювати однозначно для того, щоб захищатися і відбивати ворога. Винищувачі F-16 Україна отримає вже за кілька місяців. Перші літаки іноземці планують передати до початку літа. І єдина причина, чому ми все ще затримуємося з передачею F-16 в Україну, це просто технічна причина, технічний момент. Потрібна серйозна інфраструктура для обслуговування цих винищувачів. Угода між Данією та Україною діятиме 10 років. У планах розбудова морського флоту України, надання високотехнологічної військової допомоги, зокрема безпілотників та засобів зв'язку, радарів, а ще підтримка у розмінуванні українських земель. Україна вдячна за кожен із проявів данської підтримки для нашої держави, для наших людей, для міжнародного права. Разом Україна та Данія ми дійсно змогли дати і нашим країнам, і усій нашій Європі нові безпекові перспективи. Я хотів би подякувати вашому суспільству за таку постійну, щоденну потужну підтримку. Від початку російського повномасштабного вторгнення Данія надала Україні військової допомоги на 4,5 мільярди євро, а також профінансувала цивільні потреби на понад 400 мільйонів. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.